Травмувалася, коли тікала з-під обстрілу, розповідає Марія. Це сталося 8 числа, почався обстріл, потім я бігла, я впала на стекло, розпорола ногу. Мене підняв друг, відвіз до двору, там мене воєнні відвезли у лікарню Лисичанську. За словами Марії, її прооперували у лікарні Бахмуту. Зашили ногу, я там лежала день, на ранок мене відвезли у Дніпр. Я їхала на машині з волонтерами. Моя дата народження – 2005, а вони справили на 2003. Казали, щоб мене не возили по дитячим лікарням. У лікарні Дніпра пробула 2 дні, каже Марія. Сюди привезли. Мене зустріли теж воєнні, там була жінка, сказали, що все буде добре. Вони мене відвезли у лікарню, тільки дорослу. Там я сказала, що мені насправді 17 років, мене потім забрала швидка сюди. Пацієнтка поступила з діагнозом множинні різані рани правої гомілки, розповідає медична директорка комунального підприємства «Хмельницька дитяча лікарня» Катерина Дем'яник. Отримує належне лікування, отримує антибактеріальні середники, протизапальну терапію, етапні пов'язки. Планується лікування ще кілька тижнів до зняття швів. Протягом цього часу дівчинка буде перебувати в нашій лікарні. За словами волонтера Сергія Польохина, йому зателефонувала знайома, яка з донькою лікувалася в одній палаті з Марією. Зразу от відгукнулася, я знайомим позвонив, щоб зібрати якісь речі дитині, так само їсти, водичку, бо ж всі знають, зараз жарко, щоб можна було допомогти дитині. Ну і надалі, щоб дивитися, щоб дитина була не десь на дворі лишилася. За словами Марії, через негаразди у сім'ї вона рік вчилася у інтернаті. Документи в мене там, в Лисичанську, у мами. Батьки в мене неблагополучні, наркотики, алкоголь, батько мене б'є, мати теж, ножами кидається. Школу не закінчила буквально 3 місяці, 11 клас. Я вчилася в Новій Дарі в інтернаті в школі. Ось там все, я там і жила. На канікулах мене привозили додому. Марія може залишитися в одному з центрів соціально-психологічної реабілітації для дітей, говорить начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Любов Тимофіїв. Ми будемо робити, вживати всіх заходів служби у справах дітей за місцем проживання, для того, щоб зберегти, захистити інтереси дитини. Це саме основне, і в нашій області є всі фахівці і структури, де в подальшому будемо вирішувати її долю, де її будемо розміщати на поселення. Повертатися додому у Лисичанськ не хоче, каже Марія. Має на меті закінчити навчання. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.